країна казок зустрічала маленьких гостей. А їх було стільки, що й яблуку ніде впасти. Дідлахи мікрорайону Коти, які прийшли до бібліотеки філії номер 5, потрапили на справжній казковий марафон. До Міжнародного дня дитячої книги, який весь світ відзначає 2 квітня, у день народження великого казкаря Ганса Крістіана Андерсена, аматорський гурток «Прем'єра» інсценізував відому п'єсу Олександра Олеся «Бабусина пригода». Хто це тут лежить та спить? Хто смів ногою тут ступить? Це все моє! І луг, і гай! Я з'їм тебе! Ану, вставай! Та я хотів пограти з ними. Пустіть! У мене діточки, всі золоті, як зірочки. Вони мене додому ждуть, без мене не їдять, не п'ють. Бібліотекарі підготували для малечі захопливі літературні вікторини та ігри. Найбільший ажіотаж у гостей свята викликав чорний ящик, до якого заховалися головні речі відомих казкових героїв. Червона шапочка та 2 сірих вовченятка також прийшли познайомитися з дітлахами. Мама дівчинки напекла смачних пиріжків, якими із задоволенням поласували всі присутні.